Станом на 16:30 по місцевому часу проголосувало понад 400 осіб. Тобто явка трохи менша, ніж була на президентських виборах, але, в принципі, голосування ще не завершилося. Крім того, літо, можливо, вона збільшиться ближче до вечора. Все проходить без інцидентів, бо голосування відбувається у спокійному режимі. І, в принципі, ми очікуємо приблизно, можливо, такий самий результат, можливо, дещо іншу явку, меншу явку, ніж була на попередніх виборах. Thank you.